Хочу твердо сказати, що згоден. Якщо проти цієї дії буде сформульовано на певний короткий відрізок часу пакет політичних компромісів, який заключається в тому, що ми робимо на законодавчому рівні всі необхідні кроки, які забезпечують надалі недопустимість формування коаліційної більшості таким способом, як це було брутально допущено у березні цього року. Одна наша мета – не допустити того, щоб в нашій державі розпочався правовий нігілізм, щоб не використовувалась судова система, правоохоронні органи для вирішення політико-правового конфлікту, який виник сьогодні в нашій державі. Ззаді починає бити цього міліціонера, як в даному випадку.